дурні народні депутати пікетують посольство Німеччини. А за що ви пікетуєте це посольство? Можливо, за те, що вчора у Варшаві канцлер Німеччини разом із прем'єром Польщі вчергове висловили за продовження санкцій? За те, що санкції не будуть зняті, поки Росія не прибереться з України? Можливо, ви пікетуєте посольство Німеччини тому, що минулого тижня канцлер зустрічала з нашим президентом і пообіцяла, що жодне питання України не буде вирішено за спиною України? Можливо, ви пікетуєте посольство Німеччини тому, що Німеччина не дає ні Франції, ні іншим, Італії та іншим країнам, які хочуть зняти санкції, не дає їх зняти? Якщо ми будемо пікетувати сьогодні посольство Німеччини за інтерв'ю посла, подобається воно чи не подобається? Я вчора пішов до посла Німеччини, на відміну від тих неуків, близькозорих, дипломатичних і політичних імпотентів, які проводять політику, не розуміючи, що це таке. Політика – це тонше, ніж комар пісяє. А вони беруться, як слони в посудній лавці, лазять. Не посольство Німеччини пікетувати треба. І не на гей-паради ходить, як кому немає чого робити на фронт, в Авдіївку і Маріуполь. А посольству Німеччини треба переконувати посла, що його позиція щодо виборів на Донбасі, окупованому Донбасі, неприйнятна. Тому що вона не підходить для України, тому що це легалізація кремлівського плану. Я це вчора й зробив. Учора, до речі, велика дата була. 25 років відновлення дипломатичних стосунків між Україною і Німеччиною. Відкриття, повторне відкриття німецького посольства. Бо вперше, нагадаю, я вчора послу про це сказав, вперше німецьке посольство було відкрито в Києві в 1918 році, коли Україна на початку 20-го століття стала незалежною державою. І користуючись нагодою зустрічі з послом, я йому довів нашу позицію, що ми поважаємо вашу думку, але ми вважаємо її неприйнятною. І коли пан посол пропонує провести вибори на окупованій частині Донбасу і при цьому порівнює, як у 89-му році проводили перші демократичні вибори у комуністичній Німеччині, в ГДР, то я йому сказав, що, шановний пане посол, ваші порівняння некоректні, тому що в 89-му році у комуністичній Німеччині не літали російські гради і не вбивали людей. А якщо ви говорите про вибори, то згадайте референдум, так званий під дулами зелених чоловічків у Криму, який вже проводили, внаслідок чого був анексований Крим. Тому треба 5 разів, 25 разів зустрінем з послом, але переконаємо, що, що відповідає інтересам України. А коли бойкотуємо, Качинський, лідер правлячої партії в Польщі, виступив, що проти Бандери. Давайте пікетувати Польщу за те, що вони проти Бандери. Посол німецький дав інтерв'ю, яке комусь не подобається. Давайте пікетувати німців за це інтерв'ю. Американське посольство за командою з Вашингтона забрало в мене візу. Давайте бойкотувати Сполучені Штати за те, що візу в мене забрали. А в мене питання, з ким ми тоді завтра залишимося? А чому ми не бойкотуємо російське представництво? Чому ми не бойкотуємо тих, хто підтримує російську агресію? Не тих бойкотують. Це не рівень дипломатії, це не рівень захисту інтересів України. Чи просів нас партнери? Ні. Чи є в них власні інтереси, які можуть не збігатися з нашими? Безумовно. Чи хочуть наші партнери заробляти гроші, які вони сьогодні втрачають внаслідок існування російських санкцій? Безумовно, хочуть заробляти. Але є одна відмінність. Не ми, не Німеччина в нас просить допомогу, а ми просимо допомогу в Німеччині, в Сполучених Штатах і в інших країнах. Як буде, особливо зараз, коли у канцлера Меркель вибори на носі, чергове можливість обрання канцлером, як події в Україні, коли пікетують німецьке посольство, буде сприймати сама пані канцлер? Чи не буде це використано її політичними опонентами для того, щоб не дати їй виграти? Це те саме, як коли Трамп балотувався, а ми тут в Україні йому помагали в кавичках виграти, викидаючи компромат на оточення Трампа. А потім ми дивуємося, чому Трамп дзвонить не нам, а Путіну. А потім ми дивуємося, чому Меркель робить не те, що ми хочемо. Тому що партнерів треба поважати. Думку партнерів треба чути і вміти переконувати в своїй позиції. А в нас дві крайності. Або йдуть стеляться так, що на задниці засосів стільки, що не знаєш, де знайти місце. От, щоб поцілувати ту задницю, бо вона вже зайнята всіма.
Або навпаки, давайте бойкотувати наших партнерів і наших союзників, яких ми просимо допомоги. Неправильна, меншовартісна політика, яка шкодить національним інтересам України. Партнерів треба не блокувати, а переконувати, домовлятись, шукати спільну мову. І головне, за жодних обставин не дати розбити широкий антипутінський фронт, коаліцію. Бо якщо Україна залишиться один на один з агресором, у чому і полягає завдання Путіна, безумовно, ми переможемо. Але нам буде важко. Гуртом легше й батька бити. Пане Олег, а що думаєте про ту суперечку, яка була між Парубієм та депутатами Опоблоку? Якою ж мовою повинен з трибути говорити депутат? Я не бачу жодної суперечки. В українському парламенті кожен депутат має говорити українською мовою. Ми з повагою ставимося до російськомовних громадян. В Україні немає проблем з використанням російської мови чи будь-якої іншої мови. І навряд чи знайдуться ті, хто може сказати, що його б'ють за те, що він говорить російською мовою. Зате я знаю протилежні випадки, коли українців в Донецьку, в Луганську прив'язували до стовбів за те, що вони говорять українською мовою. Я вважаю, що мовне питання – це штучно вкидається в політичний простір, коли вони не можуть дати людям роботу, зарплату, мир, спокій. Вони вкидають контроверсійні питання. Я вважаю, що сьогодні нам треба об'єднувати країну, об'єднувати українців. І ті питання, які нас розділяють, ми повинні винести за дужки і на перший план ставити тільки питання, які об'єднують українців. Що об'єднує українців? Кожен українець хоче мати роботу, нормальну зарплату і гідне життя для своїх дітей. От над цим має працювати парламент, уряд і президент. Роз'єднуючи питання за дужки, коли вирішимо головні ключові питання подолання бідності, економічне зростання, національне виробництво становлення, робочі місця для українців, тоді будемо уже від жиру, коли будемо біситися, коли не знатимемо, куди гроші дівати, і коли люди будуть нормально жити, тоді хай говорять на досугі про питання контроверсійні. Сьогодні, особливо в умовах відбиття російської агресії, всі маємо як одні бути сильними, бути об'єднаними і бути як кулак. Крім пропозиції, з якою вийшли скасувати 8 березня, 9 травня, хочу ще скасувати і 1 травня. Я проти. 1 травня – день трудящихся. На превеликий жаль, у нас трудящихся не в почеті. Про людину праці забули. Нікому не треба ні колгоспник, ні металург, ні лікар, ні вчитель. Усі хочуть бути блатними. Усі хочуть бути міністрами, президентами і депутатами. А хто країну відбудує, коли роботяг не буде? На чиїх плечах тримається країна? Як можна людей праці позбавити свята 1 травня? Хай мене 100 разів назвуть Совковим, але я за те, щоб було свято 1 травня, щоб на державному рівні вшановувати людей праці. Якщо ви не можете людям праці дати нормальну роботу і зарплату, то хоча б дайте пошану пенсіонерам, ветеранам, робочим людям. Бачите, як тільки я говорю про серйозні речі, вже махають головою, не показуйте. Показуйте. Хай люди праці бачать, що єдиний, хто про них хвилюється, це Ляшко. А то привикли тільки порнуху показувати. А як заходить про людей праці, нікому не цікава людина праці. Якби не людина праці, і вас би тут дармоїдів не було. Тому, що стосується 1 травня, безумовно відзначати свято труда, 1 май, свято миру і людини праці. Тепер щодо 8 березня. Як можна позбавляти українських жінок цього прекрасного, чудового свята? 8 березня в української жінки повинно бути кожен день. Кожен день. 8 березня. А 8 березня державне свято, безумовно, має бути. Тепер щодо 9 травня. Триває дискусія 9 травня, 8 травня. Ми маємо щодня, щохвилини бути вдячні нашим ветеранам, яких, на жаль, залишились одиниці, які здолали гітлерівську агресію. Ми маємо шанувати їхніх подвиг, їхню пам'ять, а живим людям допомагати. І найкраща їм допомога – це нормальні пенсії, нормальна соціальна підтримка і головне – вшанування їхнього великого подвигу – здолання нацизму, фашизму і гітлерівської Німеччини. Тому я за святкування і за відзначення наших ветеранів. Дякую вам.